Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Розкажіть нам, будь ласка, якою є ситуація на східному напрямку зараз? Звісно, ті деталі, які безпечно озвучувати у нашому ефірі. Ну, бої тривають. Ми знаходимося зараз трошки з іншої сторони Бахмуту, ніж до цього. Ми ще декілька місяців тому були нижче Бахмута, південніше. Зараз ми на півночі від Бахмуту, контролюємо свою ділянку. Чи що стосується контрнаступів, ну, хотілося б сказати, що дійсно всі очікують контрнаступу. Ми в тому числі, ті, хто вже давно воюють, розуміють, що поспіху тут бути не може, але молоді бойці, ті, що недавно воюють, ну просто рвуться, вже киплять і так далі, і так далі. Тому всі в очікуванні, всі дуже добре підготовлені, втрати є, але ж це війна, ми розуміємо, що від цього не може бути. Ми не відступили ні на крок від своїх позицій, навіть завдячуючи вмілим діям побратимів, трошки просунулося вперед, але це більше атакуючі, контратакуючі дії від, ну, від стримання, від оборонної техніки, від оборонної стратегії. Ну, так, важка ситуація скрізь, починає з Авдіївки, закінчуючи Лиманом, тому казати, що десь легше, десь гірше, не буду, бо скрізь складно, скрізь ворог намагається відбити у нас позиції і зайняти нашу землю. Пане Ярославе, якою є ситуація на Бахмутському напрямку загалом, якщо ми говоримо про ось цей такий останній період часу? Адже, незважаючи на те, що українські військові на Бахмутщині продовжують контратакувати, російська влада намагається робити вигляд, що у них все під контролем і ніяких контратак там насправді немає. От, знову ж таки, ті деталі, якими ви можете з нами поділитися. Ну, те, що каже російська пропаганда, не схоже на правду, тому що ніколи є чітка інформація, що ми маємо успіхи на дорозі, яка веде до Слов'янську, і там зараз точаться дуже серйозні бої, і ми просуваємося декілька сіл, ну, не звільнили декілька сіл, але вже на межі, то. Тобто день-два, я думаю, вони будуть нашими. І що стосується іншої дороги, яка веде на Константинівку, відповідно, і прилеглі сіла, села Кліщівка, Курдюмівка, Озерянівка, вже теж під нашим щільним вогнем, і день-два ми займемо і ці позиції. Ну і це, я маю надію, надасть нам змогу зробити великі клішні, більше, ніж були у ворога, коли вони займали Бахмут, і взяти їх в оточення і спостерігати, як вони роблять те, що вони дуже вміло демонструють останній рік, це бігти. Будемо дивитися, як вони біжуть, і, звісно, їх наздоганяти і вбивати. Тому ситуація на Бахмутщині досить оптимістична. Я думаю, якщо ще ми побачимо якийсь великий сигнал для повномасштабного контрнаступу, наприклад, як підрив Кримського мосту чи що ще цікавеньке, я думаю, ми дуже сміливо всі разом зробимо всі те, що ми очікували вже давно, підемо контрнаступ і розіб'ємо ворога, і не останеться його аж до Луганське і далі, тому що нам з наших позицій практично видно Лисичанське НПЗ, всі ті території, Рубіжне, Сіверський Донець, нам все видно те, що ми ще рік тому дуже потужно обороняли. Нам би хотілося відбити території і знову контролювати їх. Дуже вболіваємо за наших військових, сподіваємося, що всіх вдасться зберегти, так, продовжуємо донатити і пам'ятаємо, як говорять у Генштабі, про те, що контрнаступ любить тишу. Тож я пропоную на цих, як ви називаєте це, цікавеньких деталях і завершити цю тему. Але у мене є ще одне питання, яке стосується і наступів потенційних військових на сході, це замінування. Наскільки заміновані території, бо ми ж розуміємо, що на півдні от просування наших військових дуже і дуже сповільнюється саме через те, що окупанти замінували все, що можна і не можна, просто на своєму тому шляху до відступу. Ну, так і є.
не тільки на півдні, але й у нас на Донеччині все заміновано вщент. Велика техніка підривається на протитанкових мінах, а піхота не може просуватися, навіть інколи зайняти позиції, тому що вони коврово просто все мінують протипіхотними мінами, які називаються ліпістки. Тому дуже важко працювати, бо буває для того, щоб вийти на позицію, пройти 50 метрів вночі, потребується для цього декілька годин. Тому що протипіхотна міна, ліпісток, вона, не дивлячись на миловидну назву, вона може, не може, а відриває ногу і дуже шкодить не тільки людям, а навіть і техніці, яка проїжджає по такому полю. Тому розміновуємо потроху. У нас є засоби, ті ж урси. Я думаю, коли треба буде піти в контрнаступ, ми застосуємо всі засоби для розмінування, які існували в радянські часи. Ну, інших, на жаль, у нас поки що немає. І просунемося дуже швидко на території, які тимчасово окуповані. А, пане Ярославе, хто з окупантів зараз найчастіше перебуває на східному напрямку, якщо маєте таку інформацію? Це регулярні війська, найманці, мобілізовані? І чи помітні на фронті також інші приватні військові компанії російські, окрім терористичного угрупування «Вагнер»? Ну, принаймні у нас ми помітили, ну, у нас тут багато було на Бахмуті. Бахмут – це була велика м'ясорубка, в якій було дуже багато інгредієнтів. Тобто у нас були і вагнерівці, і десантники, і ополченці, і так далі. Наскільки я володію зараз інформацією, проти нас воюють дуже серйозно, вдумуючись, це ЛДНР, тобто люди, які воюють уже більше 7-8 років, можливо, навіть українці, тому ми зараз особливо пильні, особливо уважні, тому що ворог відноситься до своєї роботи відповідально, на жаль. От. Але це нікого не зупиняє. Алкоголізм, ну і інші вади, які притаманні армії ворога і ЛДНРівцям, все присутнє. Ну, от недавно ми взяли в лапках в полон одного з орків, який заблукав, випивши, і прийшов на наші позиції. І такі випадки не поодинокі, тому що, ну, вони не розуміють, де вони знаходяться, особливо під впливом алкогольних, можливо, там наркотичних, не буду стверджувати, це не факт, якихось речовин. Вони починають бродити по території, особливо вночі, ну, просто приходять до нас на позиції. От. Також хочу сказати, що наші хлопці дуже вміло використовують всілякі психологічні методи впливу, в тому числі і за допомогою гучномовців, і просто перекрикуючись з ворогами і впливаючи на полонених. Ну, недавно була дуже вміла і смішна трохи операція, коли одного з полонених вмовили, щоб він пішов до своїх, ну там не буду казати при яких умовах, і вмовив їх здатися в полон, і ця операція завершилася успіхом, їх всіх вмовили, вони всі зараз передані куди треба і вже не воюють проти наших хлопців, тому збережені, можливо, якісь житті. Тобто, ну, на війні зараз відбувається дуже багато цікавих подій, я думаю, у нас це літо взагалі буде цікаве, не тільки контрнаступом, а всілякими нашими вмілими діями і тим, чим відрізняються від нормальних воїнів русня і ЛДНРівці, тобто безмежною тупістю, алкоголізмом і іншими речами, які не повинні бути притаманні воїнам. Ну, і не тільки воїнам, а взагалі адекватним людям. Давайте дивитися правді у вічі. Вони себе називають великою руською душою, але от ви нам щойно розповіли про все їхнє псевдовеличие, яке вони демонструють на фронті. А от, пане Ярославе, чи могли б ви з нами поділитися інформацією про те, яке озброєння найчастіше окупанти використовують зараз на східному напрямку? Чи все ж таки превалює артилерія як з авіацією, як з безпілотниками, як і розвідувальними, так і ударними? Ну, і знову ж таки, ті деталі, які безпечно говорять у нашому ефірі. Ну, я був трошки здивований, тому що не очікував, що така кількість безпілотників може контролювати, ну, не контролювати, а намагатися літати не тільки над нашими позиціями, а в глибині
нашої території. Ми з ними боремося, з ними працюють, ну, починаючи з зенітних установок, закінчує протиповітряною обороною, там якимись системами нашими, я думаю, вітчизняними все ж таки, перепрошую, радянськими. От, але ну, кількість їх дуже велика. Ще до недавнього ми думали, що тільки ми вмілі оператори мавіків, китайських дронів, виявляється, ну вже давно виявилося, ще на початку року, що вони, буває, одночасно піднімають в небо по три, по чотири маленьких дрони, щоб спостерігати за нашими позиціями. Крім того, EMPV-дрони вони теж використовують, які скидають на нас і міни, і термобарічні міни, і так далі. Ну, чому це мене дивує? Тому що була ж надія все ж таки, ну, в мене і в інших, ми не могли повірити в те, що вони будуть за свій кошт купляти, чи десь їм держава купить. Але, не дивлячись на це, воно в них є. Як воно виділяється, чи воно виділяється по цілеспрямовано, закупівлі якісь, існують Міністерства оборони, це гражданські квадрокоптери у Китаю, і у них є домовленість на це, ну, я знати не можу, але те, що вони літають і дуже активно нам дошкуляють, це факт. Ну, крім того, крила величезні, теж намагаються дивитися нашу територію, ну, ми працюємо дуже обережно, тому контролюємо дану ситуацію. Пане Ярославе, якою є ситуація з російською РЕБ? Чи все ще фронти їхні насичені системами радіоелектронної боротьби? І наскільки це зараз великий виклик для українських військових, так, зокрема для тих, які от користуються безпілотниками і в розвідувальних, і в ударних цілях? Ну, це дійсно проблема, але методи боротьби з нею є, вони існують. Всі ці РЕБи були розроблені в 70-80-х роках, потім все ж таки ми надіємося для галочки, були модернізовані, і зараз вони надсучасні дрони, особливо MPV-дрони, які скидають на ворога чи снаряди, чи летять як дрони-камікадзе, вони зупинити не можуть. Ну, ми маємо тут частковий успіх, не можу сказати, що 100% долітає, деякі не долітають, не вертаються, але це розходник, який ми маємо, завдячуючи нашим волонтерам і побратимам зі «Свободи», в достатній кількості і дуже вміло використовуємо. У нас на нашому рахунку зараз не один автомобіль, не одна вантажівка, БТР, які ми підірвали за допомогою цих систем. Тобто обходимо, але ну, їх просто до біса, як і артилерії, як і мінометів, як і СПГ, РПГ, всіляких пушок і так далі. Ну, їх просто величезна кількість, я не знаю, коли вони закінчаться. Можливо, вони вже криві, бо вони рік стріляють, у них вже настріл там 3-5 тисяч, 10 тисяч пострілів, але вони все ж таки луплять по нашому напрямку і завдають якоїсь шкоди. Ну, але я думаю, цьому прийде колись кінець, вони закінчаться, у них воно небезмежне, і ми переможемо без цього ніяк.